Конфлікт розгорівся між чоловіками посеред дня біля зупинки громадського транспорту в Кременчуці. Розбірки зафіксувала камера спостереження. Поки люди спокійно чекали на автобус, двоє перекинулися кількома словами, аж тут один із них вихопив зброю і вистрелив іншого. Катерина Васильівна продає квіти неподалік. Попри шум навколо, жінка чудово чула постріл. Дуже чуть було, дуже. Я ж і злякалася. Думаю, що таке? Я глянула, парень лежить уже. І біля його вже куча людей. А стрілець разом із товаришами, не поспішаючи, пішов геть. Поранений в груди Ярослав з останніх сил благав викликати йому швидку. Підходить до мене цей Ярик і держиться за спину і говорить: «Визивай мені скорую». У нього кров пішла з рота і з носа. Пролунав всього лише один постріл із травматичного пістолета. Але, на жаль, він був влучним. Чоловік помирав ось тут, на очах у випадкових свідків, які намагалися йому допомогти. Але він стікав кров'ю, і всі зусилля виявилися марними. Пораненого таки забрала швидка, але навіть у лікарні нічим зарадити не змогли. 32-річний Ярослав уже був у стані клінічної смерті. З приймального відділення були розпочаті реанімаційні заходи двома лікарями-анестезіологами, лікарем-хірургом, піднятий в реанімаційне відділення, але, незважаючи на проведення реанімаційних заходів, пацієнт помер. Випадковим свідком стрілянини став Олексій. Після інциденту чоловік навіть наважився погнатися за компанією агресорів і таки спіймав одного із них. Цим він допоміг зберегти важливий речовий доказ. Я ж за ними побіжав, одного, як би, можна так сказати, поймав. І забрав у нього обойму, ну, як би, не забрав, а побачив, де вона лежить. І вже там потім показав. Він ні при чому був, він якби був з ним, але стріляв не він. А той, хто стріляв, він біжав в другу сторону. Злочин стався близько другої дня на одній із центральних вулиць міста. У цей період тут завжди велелюдно. Страшно подумати, кого ще могла ненароком зачепити шалена куля. Він же ж не здає нігде на стрільбу. Це, уверено, було неадекватне существо, яке могло промазати, полетіти прямо. В женщину, в ребенка или в мою жену, ну неважно в кого, могло попасть. Только поэтому я сорвался и за ним побежал, чтобы наказать. Уже за кілька годин поліцейські затримали стрільця та ще одного його товариша. Підозрюваному у вбивстві загрожує до 15 років тюрми. Злочин кваліфіковано за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу. Наразі встановлено, що постріли здійснювалися з травматичної зброї. Що ж так розізлило чоловіка? Друзі загиблого взагалі не знають підозрілу компанію. Кажуть, до Ярослава ті нібито причепилися через якийсь давній конфлікт. Поліцейським затриманий свій чинок поки не пояснює.